Всім привіт! Радий вітати на моєму каналі «Техніка в мілочах». Сьогодні я взяв на касі в АТБ ось таку от газетку і хочу разом з вами подивитись на ті знижки, які будуть в магазинах з 1 по 8 березня 2023 року. Я вам скажу, я вже подивився цю акційну газету. Хороші, класні знижки, тому рекомендую вам зайти в магазин АТБ з 1 по 8 березня і купити якісні товари по класній знижці. Давайте тепер подивимося, які ж будуть знижки в магазинах АТБ з 1 по 8 березня. Знижка 31% на шоколад від торгової марки Мілка. Стара ціна 133 гривні 50 копійок, нова 9,90. Да, шоколад не дешевий, але він дуже вкусний. Тому, хто не пробував, якщо буде бажання, купуйте. Далі йде зі знижкою в 31% батончик Snickers Twix від торгової марки Mars. Стара ціна 17,30, нова 11,90. Це знижка 31%. Цукерки від торгової марки Millennium. Знижка 40%. Ціни ви бачите. 91 гривня 90 копійок, Millennium і Riviera 87,90. Нижче у нас знижка на ікру лососеву гарбуші, торгова марка Norven. Стара ціна 260 гривень, нова 169,50, мінус 35% знижка. Сьомга слабосолона з кибочками, без шкіри, перший готунок, торгова марка Своя лінія. Стара ціна 115 гривень, нова 69,50, знижка мінус 40%. Сир м'який Камамбер 60%, торгова марка Президент. Стара ціна 84,90, нова 59,40, мінус 30% знижка. Сир купляв, він доволі таки вкусний, тому я його теж рекомендую. Друга сторінка. І що ми бачимо? Бачимо знижки на ковбаси. Ковбаса Фует Екстра сироов'ялена, торгова марка Коста Брава. 150 грам, стара ціна 89,90, нова 66,90, мінус 25% знижка. Колись я купляв, теж дуже вкусна ковбаса. Далі йде ковбаса Філіно, торгова марка Добров. 1 кілограм 600 гривень, мінус 25% знижка, 444 гривні 90 копійок. Далі ковбаса Тирольська, торгова марка Добров. Стара ціна 387 гривень, нова 290 за кілограм. Це знижка мінус 25%. Шинка, рулет курячий, варений, торгова марка Добров. Теж я колись його купляв, тому рекомендую, дуже вкусно. 0,5 кілограма, стара ціна 149 гривень, нова 104 гривні, 90 копійок, це мінус 30% знижка. Хамон, серано нарізний, торгова марка Коста Брава. Стара ціна 75 гривень, нова 56,50, мінус 25% знижка за 100 грамів. Ковбаса салямі преміум, нарізна від торгової марки Добров. 80 грам. Стара ціна 29 гривень, нова 22 гривні рівна. Це мінус 26%. Ковбаса українська та сервелат нарізна, торгова марка Добров. 80 грам. Стара ціна 45,80, нова 33,90, 25% знижка. Філе куряче від торгової марки Своя лінія. За 1 кілограм 237 гривень. Стара ціна, нова 178 гривень, 50 копійок. Це знижка мінус 24%. Рулет курячий, також Своя лінія, до речі, він вкусний. За кілограм 279 гривень, стара ціна, нова 209,90, мінус 25% знижка. Далі йдуть сири. Напівтвердий Радамір 45% та пластинами. Радамір 200 грам, стара ціна 97 гривень, 90 копійок, мінус 25% знижка. Ціна 72,90. І пластинами 150 грам, стара ціна 79,90, нова ціна 59,90, це мінус 25% знижка. Сир Гоуда, чеддер 40%, пластини. 130 грам упаковка, стара ціна 52 гривні, нова 39,60, це мінус 25% знижка. Далі йде сир від торгової марки Дзугас, твердий 40%, 12 місців подріблений. Стара ціна 80 гривень, нова 59,90 за 100 грам, мінус 25%. Сир м'який Філата, 45%, торгова марка Прем'ялі. Стара ціна 58 гривень, нова 39,90, це мінус 31% знижка. Крем-сир класичний 24,5%, торгова марка Президент.
180 грам. Стара ціна 59,90, нова 41 гривня 90 копійок. Це мінус 30% знижка. Масло солодко-вершкове селянське, 73%, торгова марка фірма. Одразу вам скажу, це масло дуже вкусне і по класній ціні. Тому, якщо буде бажання, обов'язково купуйте. Ціна класна, дешевше ви точно ніде не знайдете. Упаковка 180 грам, 48,90. 400 грам, 99 гривень, 90 копійок. Далі у нас йдуть йогурти. Стара ціна 25,20, нова 18,90, мінус 25% знижка. Тістечко, горішки зі згущеним молоком. Стара ціна 90 гривень, нова 63 гривні, 30 копійок. Це мінус 30% знижка. Це торгова марка Тарта. Ніколи не пробував, тому я нічого вам не скажу. Київський торт від торгової марки КБКК. 207 гривень, нова 145 гривень, 50 копійок. Це знижка мінус 30%. За упаковку, за торт вагою 450 грам. Далі йде знижка на біскіт від торгової марки Міді. Стара ціна 81 гривня 90 копійок, нова 59,90. Це мінус 26% знижка. Потім тістечко бісквітне з шоколадною начинкою. Стара ціна 76 гривень, нова 48,90, це 36% знижка, торгова марка Мілка. Паста шоколадно-горіхова з какао, торгова марка Мілка. Стара ціна 144 гривні, нова 97 гривень. За банку 350 грам, це знижка мінус 32%. Теж колись купляв, доволі таки вкусно. Потім йдуть шоколад Вері Пері, торгова марка Міленіум. Стара ціна 33 гривні, нова 20 гривень 90 копійок, це знижка мінус 37%. Шоколад також від торгової марки Міленіум, молочний в асортименті. Стара ціна 30 гривень 40 копійок, нова 19,90, це 34% знижка, 95 грам. Шоколад молочний з кремовою начинкою та шматочками печива Опео, торгова марка Мілка. Стара ціна 50 гривень, нова 31,90, це знижка мінус 37% за 100 грам. Цукерки з кремом асорті, торгова марка Сісі. Стара ціна 89 гривень, нова 67,90, мінус 24% знижка. Цукерки трюфель, стара ціна 99 гривень, нова 76,90, мінус 23% знижка. Печиво Орео, стара ціна 46,90, нова 29,40, мінус 37% знижка. Класне печиво, я вам скажу, тому якщо є бажання, обов'язково купіть. Ціна також класна. Класні знижки будуть на ананас. Кільця або шматочками. Ціни ви також бачите. 51 гривня. Ананас кільця. Це знижка мінус 25%. І ананас шматочки. Мінус 23%. Від старої ціни 64 гривні. Вийде ціна 49,90. Олівки чорні, зелені. Від торгової марки «Своя лінія». Також дуже вкусні. Рекомендую. По ціні 31,90. Гриби мариновані. Ціна 79,90, знижка мінус 20%. Горошок зелений, стара ціна 38,90, нова 28,90, мінус 25% знижка. Кукуруза цукрова від торгової марки Верес, стара ціна 37 гривень, нова 28,30, мінус 25% знижка. Огірки від торгової марки Верес 59,90, 59,70, це 30% знижка за 300 грамову банку. Томати в томатному соку, торгова марка Верес, 780 грам, 50 гривень 90 копійок, знижка 35%. Шпроти в олії від торгової марки Deluxe Foods and Goods. Стара ціна 67,90, нова 49,90, це знижка 26% за 190 грам. Потім йде консерви. Печінки тріски, теж торгова марка Deluxe. Стара ціна 115 гривень 90 копійок, нова ціна 90 гривень 90 копійок, це знижка 21% за 202 грами. Консерва тунець, шматочки у власному соку, торгова марка Deluxe. Стара ціна 61 гривня 90 копійок, нова 45,90, це 25% знижка. Кальмари від торгової марки Veladis. Стара ціна 278 гривень, нова 180 гривень 90 копійок, це знижка 35%, ціна за 1 кілограм. Крабові палочки охолоджені
від торгової марки «Водний світ». Стара ціна 81 гривня, нова 56 гривень 90 копійок, знижка 30% за 250 грам. Пресерви, оселедець філе в олії, торгова марка «Норвен». Стара ціна 75 гривень, нова 46,90, знижка 38% за 250 грам. Пресерви, оселедець пряно-пікантний, філе шматочки в олії, торгова марка «Своя лінія». Стара ціна 44 гривні, нова 31,40, це знижка мінус 30%. Цей оселедець я також рекомендую, дуже якісний і вкусний продукт. Далі, як ви бачите, знижка буде на каву від торгової марки Дельмайер Продомо. Не знаю, ніколи не пробував, тому вам вирішувати. 133 гривні 250 грам, 245 гривень 500 грам і арабіка 100% теж 500 грам 223 гривні, знижка 25%. Також знижка буде на морозиво від торгової марки «Ласунка». Цей чай, який ви зараз бачите, він дуже класний. Я колись його купляв, але в якомусь другому супермаркеті. Тому є класна можливість спробувати цей чай в АТБ з класною знижкою. Тому теж рекомендую. Знижка на нього буде 35%. Також чіпси теж з гарною знижкою 25%. Ціна 32,90. Можна себе побалувати цією гадостю, так сказати. Класні знижки будуть на напої «Чамба ананас безалкогольний» від торгової марки «Біола». 24,90, знижка мінус 25% від старої ціни 33,40 за 2 літри. Також знижка на «Кока-Колу», стара ціна 27 гривень, нова 21,90, це мінус 21% знижки. Знижка на природну лікувальну столову воду, а також на напій енергетичний від торгової марки «Хелла». На алкогольних напоях, я думаю, ми не будемо зупинятися, ціни ви все бачите, знижок тут нема, але ось такі от ціни, і їх рекламує АТБ. Коньяк, віскі, лікер, вино, пиво, ви зараз все побачите. Але саме головне – це те, що написано нижче. Тому обов'язково не забувайте, що надмірне вживання алкоголю шкідливе для вашого здоров'я. Наступна сторінка – йдуть знижки на шампуні. Ось така шампунь від торгової марки Gliss Core. Стара ціна 131 гривня, нова 88,50 – це мінус 32% знижка за 400 мг. Шампунь зволожуючий, регенеруючий. Стара ціна 129 гривень, нова 85,90, це 33% знижка. Далі йде бальзам для волосся зі знижкою в 30%. В період акції в магазинах АТБ можна буде купити його по ціні 89 гривень 50 копійок. Далі шампуні йдуть. Знижка мінус 32%. Ціна 90 гривень 90 копійок. Шампунь-кондиціонер 2 в 1, торгова марка Teo Natur. Стара ціна 54 гривні, нова 38,90, це 28% знижка. Зараз ви бачите мило від торгової марки Teo Milk Rich. Стара ціна 54 гривні, нова 38,90, знижка 28%. Вони будуть в асортименті. Міцелярна вода за ціною 39 гривень 90 копійок, знижка 41%. Шампунь для волосся з кератином, колагеном і гіалуроновою кислотою. Теж класна ціна, до речі. Стара ціна 144 гривні, нова 99 гривень 90 копійок, це знижка 31% за 1 літр. Від торгової марки ФА будуть знижки на гелі для душу, також в асортименті. Стара ціна 58 гривень, нова 40 гривень 50 копійок. Це знижка 31%. Також знижки будуть на дезодоранти від торгової марки ФА. Були вони по ціні 56 гривень. В період акції будуть 37,90. Це знижка 33%. Остання сторінка – крема.
ви все бачите. Крем живильний з персиковою олією. Стара ціна 22 гривні, нова 14,90. 34% знижка. Ну, я думаю, тут, мабуть, не треба нічого озвучувати. Можете просто подивитися на ті ціни та все. Я думаю, дівчата розбираються в цих колготках, вони все зрозуміють. Побачать ціну, яка знижка. І якщо їм сподобається, обов'язково підуть в магазин на тебе. Вода парфюмована, туалетна. Наче класна знижка, не знаю, як вона. Класна чи не класна в асортименті. Рослина у горщику. Набір для творчості. Ну і в цій газеті трошки її міста досталось і для дітей. Ось такий набір ігровий LOL. 449 гривень, мінус 30% знижка. Період акції можна буде купити за ціною 309 гривень рівно. Подушка, іграшка, глазастик. Теж ціна 349 гривень. Ваза скляна, фоторамка, блюдо. В общем, дивіться. Ось так виглядає ця газета акційна. Я думаю, є що обрати, є що купити. Знижки чесні. Тому обов'язково зайдіть в АТБ з 1 по 8 березня. Дякую, що подивились цей огляд до кінця. Ну, хто дивився, тому і дякую. Хто не додивився, теж дякую. Скільки змогли, стільки подивились. Далі буде цікавіше. Це канал «Техніка в мілочах». Потрібно набрати 1000 підписників, і я буду робити прямі онлайн-включення із магазинів. Дякую за підписку, дякую за лайк. Далі буде цікавіше. Всім пока!